народженням першої дитинки в цьому році. Ми вас щиро вітаємо. Бажаємо вам дійсно, щоб ваш янгол, маленький охоронець, зростав, щоб ваша дівчинка дійсно виростала у вас на очах, дарувала вам лише радість. Нехай вашу всю сім'ю оберігає Господь. Ми вас хочемо привітати, вам подарувати такі подарунки від міського голови. Дякую, радість. Дякую. А ви скажіть взагалі, це у вас перша дитина? Так, да, перша. Перша дівчинка Соломійка. Соломійка, я назвала, так? Ну і давайте поповнюйте ще. Дякую велике. Дуже приємно. Будьте здорові, щасливі і багаті. Так. Дякую. Кожного року традиційно ми вітаємо всіх мам, які народили своїх перших малюків. І сьогодні теж ми приїхали привітати одну родину, яка поповнилася новим янголятком. Вітаємо всіх з наступаючими святами, всім самого найкращого і нехай Бог береже. Протягом 2021 року в нашому пологовому будинку відбулося 1750 пологів. З них двійні народили 14 жіночок. І за цей період народилося в пологовому будинку хлопчиків 933, а дівчаток 820. 2022 року в пологовому будинку народилася першою дівчинка. Я думаю, що цей рік буде ще більше удачливішим. Населення буде з кожним роком у нас поповнюватися, адже місто розростається, стає красивим, прекрасним, привабливим. То надіємося на і поповнення в йому населення. З Новим роком вас!